В ефірі підсумок фактів п'ятниці у студії Інна Шевченко. Добрий вечір. Перекритий центр Києва. 5 тисяч правоохоронців і тисячі людей. У столиці відзначають День хрещення Русі. Святкування триватимуть 2 дні. Сьогодні на ходу зібралися віряни з Української православної церкви Московського патріархату. До речі, представники Вселенського патріарха відмовились до них приїжджати. Натомість уже зустрілись з президентом України і завтра обов'язково будуть на заходах Київського патріархату. Як же сьогодні все відбувалось, розкаже Володимир Михайлов. Їх перевіряли вибухотехніки, а правоохоронці супроводжували аж до Києва. Поліція на даний час на цьому посту нас перевіряє, це планово. Вибухотехніки працюють, перевіряють автобуси і дають кожен транспортний засіб по працівнику поліції для супроводу нас на Хрестний хід. Перед молебнем вірян Московського патріархату зустрічала кінна поліція, а всіх учасників ходи проводили через металодетектор. Задля комфорту для них зупинили весь центр Києва. Зупинились тролейбуси, не пропускають автомобілі. Через хресну ходу у Києві перекрили 27 центральних вулиць. Все дійсно відбувається під пильним оком 5 тисяч правоохоронців. Поліція, Нацгвардія, криміналісти, кінологи і пес Юджин. Ми втручаємося в дані суточки, щоб, по-перше, їх попередити, а вже якщо вони виникнули, для їх припинення. Юджин, так як в нас він патрульно-розшукова собака, він або затримує злочинця, або, як правило, спершу йде метод переконання. Та упередити провокаторів так і не вдається. Учасники організації «Братства» просочуються в колону хресної ходи, однак їх миттєво оточує поліція. 3 затримують. Що ми справи? Що ви мені порвали футболку? Слава Україні! Слава Україні! За підрахунками правоохоронців, у хресній ході Московського патріархата взяли участь до 20 тисяч вірян. В УПЦ МП кажуть про 250 тисяч. Тут віряни з Краматорська, Мукачевого, Одеси та навіть із Росії. Откуда приїхали? З міста Екатеринбурга. З Росії? Да. Ого, довго їхали? Ну, 2 дні. 2 дні? Да. Спеціально сюди? Ну, а для чого, скажіть? Ну, щоб помолитися за всіх, за мир, щоб був мир в цьому мірі. Однак, як тільки місця біля пам'ятника Володимиру стає мало, віряни починають сваритися з організаторами. Не знімайте, ми не хочемо знімати. Якщо ви в громадському місці, то ми можемо вас знімати. Подождіть, ребята, там забито зараз, ми цих сюди, а потім слідчих туди відправимо. Сам молебень триває недовго. По дорозі митрополит Онуфрій молиться і за загиблих на Майдані. Служені святого Євангелієм, Господа Бога молимо. Та серед вірян є і ті, хто прийшов з іконами російських царів. Ви молитеся на російського царя? Ну, то чого на російського царя? Ми молимося святим. А вони є святі. Останні із династії Романових, яких вбили при совєтській власті. Є і з іконою теперішнього московського патріарха Кирила. Наша віра єдина. Наші землі єдині – Росія, Білорусія, Україна. Ми прийшли підтримати цю віру. Та як тільки тема стосувалась Української помісної церкви, напруга зростала. Знаю православну церкву. А щоб об'єднати всі? Ні. Через покаяння. Вони повинні покаятися і тоді об'єднатися. Тим часом Вселенський патріархат відмовився брати участь у хресній ході Московського патріархату. Хоча офіційна делегація з Константинополя до Києва вже приїхала. І завтра візьме участь в дійсних урочистостях з нагоди хрещення Русі, які проведуть віряни Київського патріархату. Володимир Михайлов, Микола Зоценко, «Факти», ICTV. Спеціального посланця Вселенського патріарха Варфоломія та офіційну делегацію з Константинополя сьогодні прийняв президент Петро Порошенко. Високі гості зачитали звернення його всесвятості. Варфоломій вкотре наголосив – церква матір для України у Константинополі, а не в Москві, яка свого часу незаконно привласнила собі цей статус. Коли саме українська церква може отримати Томос про незалежність, представники патріарха не уточнили, лише сказали, що цей історичний процес розпочато. Нагадаю, у квітні представники УПЦ Київського патріархату, Української автокефальної церкви і частина єпископів Московського патріархату разом з президентом і парламентом звернулись до Вселенського патріарха з проханням надати незалежність Українській православній церкві. Після цього у Константинополі розпочали процес підготовки Томосу, який мають надати Україні на наступному синоді. Велика свята мати церква Христова, маючи велику опіку і піклування про свою любиму дочку, митрополію Київську,
завжди діяла для її духовної користі, вона взяла на себе ініціативу відновити єдність православних віруючих України з кінцевою ціллю дарувати українській церкві автокефалію. Ми, ваше високопреосвященство, чекаємо Томасу, чекаємо рішення нашої матері церкви, чекаємо рішення синоду. Ми дуже дякуємо за твердість, яку демонструє його всесвятість. На передовій зростає напруження. Вчора і сьогодні там загинуло двоє наших військових. За нинішню добу ворог атакував 18 разів з БМП, гранатометів і кулеметів. Особливо гаряче біля Кримського, Золотого, Майорська, Авдіївки. А на Луганщині сьогодні зранку надійшло 7 анонімних повідомлень про мінування 2 залізничних вокзалів, 3 автостанцій, ринку і мосту. Фахівці все перевірили і нічого не знайшли. Не виключають, що виконавці цих провокацій перебувають у так званій ЛНР. 16 років тому Україна здригнулась від повідомлень у новинах. На аеродромі Скнилів під час авіашоу винищувач Су-27 впав на глядачів. Тоді загинуло 77 людей, 28 з них – діти. Саме після цієї катастрофи в усьому світі заборонили проводити такі шоу. Сьогодні на Львівщині рідні загиблих зібралися на молебень та вшанували пам'ять жертв безпосередньо на місці катастрофи. Там звели меморіал пам'яті. Його форма символізує уламки літака, який вбив людей. Довкола розмістили 77 плит із портретами загиблих. Винуватцями трагедії визнали 10 людей. Половину з них ув'язнили. Найбільший термін отримали пілоти. Зараз вони вже на волі, але жоден із фігурантів справи своєї провини так і не визнав. Рідні ж загиблих і досі не можуть згадувати про той жахливий день без сліз. Встигли оглянутися, 3 кроки зробити, і збило з ніг, поволочило по землі та й все. Паніка, люди купельської плоті порвані, приємних речей там не було. Спочатку знайшов тата, потім вже вдвох знайшли брата. Нам сказали, живі пішли додому, мертві в морзі, а поранені в лікарнях. Ми об'їздили всі лікарні. Я втратила свою єдину донечку Мар'яночку, якій було 7 років, і чоловіка Сергія Петровича Дученка. 19-річна харківська блогерка лише рік за кермом, а вже має 18 порушень. До того ж, каятись не збирається. Через прогалини в українському законодавстві дівчина виграє справи у судах і лише насміхається з правоохоронців. Чому юну порушницю не можуть втихомирити, розкаже Тетяна Доцяк. А потім, чому ти тролиш поліцію? Да чому я тролю поліцію? Інтересно, за це, мабуть, аналогічно. Ну, коли буде діло розглядатися, я тобі покажу моє водійське удостовірення. Водійського стажу рік, 3 аварії, 6 протоколів за п'яне водіння, перегони на вулицях Харкова. Так про себе розповідає 19-річна харківська автоблогерка Анна Крівуц. Вона не вчилася на юридичному, закони тлумачить, як хоче. Аня, а чому ви ремінь безпеки не пошукали? Тому що я їду 30 кілометрів, ладно, 50 в час. Ну, зачем? Це євробляхівський «Лексус» щойно відремонтувала після чергової ДТП. Їй «Мерседес», на ньому штрафу майже 2 мільйони за несплату митних платежів. Хоча б сьогодні із водійським посвідченням питаємо. О, то це іскати його довго. Я не знаю, де мені його знайти, але воно десь потерялось. А це Ігор Красільніков. Стаж водіння 8 років, жодної ДТП. Це його авто протаранила небезпечна Анна місяць тому. Збитків 70 тисяч гривень. В аварії, каже, винним ледь не зробили його, якби не відео з реєстратора. Почав зупинятися на сигнал світофора возле стоп-лінії, почував удар ззаді. Була немного збивчива річ, але річ, опять же, могла бути за стресової ситуації, але перегар був очевиден. Того ж вечора в неї знайдуть проміли, що дорівнюють пляшці вина. Ну, Сергій, алкогольне оп'яніння. 1,12 суток.
Пила, зізнається блогерка, є навіть відео в інтернеті. Копи надягають блогерці наручники, пшикають газовим балоном, забирають авто на штрафмайданчик. Вона пише на них скарги до прокуратури, і їй все сходить з рук. Статистика патрульних – 18 порушень за рік, проїзд на червоний, керування без документів, п'яна за кермом. У Європі за це можна сісти за грати. В Україні блогерка не сплатила жодного штрафу за алкоголь. І таких випадків у нашій країні багато. Юрист Денис Журавель пояснює, на розгляд адмінсправи в суду 3 місяці. Її учасники за потурання суддів зволікають із процесом, і протокол анулюється за терміном давності. Можливі хвороба судді, відрядження судді, відпустка, можливі хвороби учасників процесу, клопотання про призначення експертиз якихось, клопотання про витребування доказів. А ще порушники відмовляються від алкотесту та наркодиспансеру, а потім у суді вимагають довести, що були нетверезими. А це виклик свідків, патрульних, знову тяганина. Тож вихід один – змінити закон, аби він дозволяв у разі зволікання з ухваленням рішення приймати без виклику сторін. Могу так. О, а це законно те, що ми робимо? Да. Абсолютно законно. Тетяна Тоцяк, Ігор Тамбів, Факти ICTV. Пенсійні борги погашені. Сьогодні надвечір прем'єр-міністр Володимир Гройсман повідомив у соцмережі, що пенсійний фонд виплатив усе, що заборгував пенсіонерам за липень. Нагадаю, на затримки поскаржились самі люди. І потім з'ясувалося, що у пенсійного фонду не було достатньо грошей на виплати через недоотримання фінансів від єдиного соціального внеску. Тож гроші на виплати пенсій взяли з Держрезерву. Українська електроенергія коштує вітчизняній промисловості дорожче, ніж закордонним споживачам. Усе через сумнозвісну формулу «Роттердам плюс», за якою ціна на вітчизняне вугілля формується відповідно до ситуації на біржі в Нідерландах і вартості доставки до України. Скасувати формулу і відповідно знизити тарифи на електрику намагаються народні обранці. Але НКРЕ твердить, що «Роттердам плюс» діятиме щонайменше рік. У ситуації розбирався Олексій Савіцький. Продавати українську електрику в Угорщину дешевше, ніж вітчизняним фабрикам та заводам, несправедливо. Тому формулу «Роттердам плюс» варто скасувати, вирішили 14 народних депутатів. Вони зареєстрували законопроект, яким пропонують зменшити ціну на українське вугілля на 10%. Після цього на безпрецедентні 15% має подешевшити і електрика. Дотепер вона лише дорожчала і призводила до зростання цін на решту послуг, як-от водопостачання чи переїзд у громадському транспорті. І навіть якщо тарифи на електроенергію зростають не для населення, а для непобутових споживачів, це для підприємств, для бізнесу, для водоканалів, для електротранспорту, то в підсумку зростають ціни, і за це в підсумку платить все населення. Сумнозвісну формулу «Роттердам плюс» 2016 року встановила Нацкомісія у сферах енергетики та комунальних послуг. Тодішній її голова Дмитро Вовк переконував, якщо вугілля на наших шахтах коштуватиме як у порту Роттердам, плюс вартість доставки до України, це підніме вітчизняну вугільну промисловість. У підсумку більшість українських шахт і далі проблемні. Зате суттєво подорожчала електроенергія з теплових станцій. Нинішня очільниця комісії переконує, за рік, коли в країні запрацює закон про ринок електрики, усе знову зміниться. І «Роттердам плюс» все одно не працюватиме. Ми не будемо встановлювати ціни на вироблену електричну енергію. Це буде питання ринку, питання конкуренції. Отже, така формула і такий підхід вже буде непотрібний. І його вже не буде. За словами голови НКРЕ, якщо на ринку запрацює принцип конкуренції, ціни згодом мають знизитися. Щоправда, чи можливо це при нинішній монополізації галузі, експерти сумніваються. Тому спочатку радять визначитися з чіткою енергостратегією. Україні спочатку варто зробити енергетичний план. Лише тоді ви знатимете, що саме потрібно для майбутньої енергосистеми і скільки грошей в неї потрібно інвестувати. Якщо у вас такого плану немає, розмови про розвиток ринку будуть безмістовні. Олексій Савіцький, Євген Задоя та Максиміліан Ільченко. Факти. ICTV. У Скадовську змагаються юні співаки. Там стартував фестиваль «Чорноморські ігри». Цього року в 16-те. До речі, це потужний майданчик для старту співочої кар'єри. Адже саме на цьому конкурсі проявили себе Тіна Кароль, Настя Каменських, Олександр Панайотов, Міка Ньютон та інші сучасні зірки. Хто ж цього року серед фаворитів? Усе дізналась наша Ірина Цимбал. Це
найбажаніша сцена для українських дітлахів. На нинішніх Чорноморських іграх рекордна кількість заявок – 500 претендентів. Щоправда, на сцену потраплять лише 50 найкращих, які вокалом виборюватимуть гран-прі. Ліза Волощенко відкриває фестиваль. Торік вона виборола гран-прі. Після перемоги талановиту дівчинку запрошують на фестивалі й концерти. Вона представляла Україну в Сан-Ремо, де посіла друге місце. Нинішнім учасникам гостя радить ніколи не опускати рук. Всім учасникам желаю, щоб вірили в себе, у вас все вийде. Просто головне вірити, ніколи не здаватися. Нинішні учасники сьогодні змагаються за місце в півфіналі вокального конкурсу. Мій любий хлопчик, бебі, не можу я без тебе, не можу я без тебе, чую, що кажу. Оля Гарбузюк на цьому конкурсі вдруге. Минулого разу вона була найменшою учасницею. Дівчинці за кілька днів виповниться 9. Ну, не боюся, як сказати, так собі. Ну, трошки хвилююся, але я маю відпочити. Сьогодні максимум підтримки від мене і від нашої сім'ї. Ми цілою родиною приїхали її підтримувати. Сцену для фестивалю монтували 5 днів. Вона має міцно стояти на сипучих пісках біля самого моря і витримати не лише учасників, а й сильний вітер і зливу. Перевірку на стихію вже успішно пройшла. Ми бачимо огромний сніжний комплекс. Вчора був великий вітер, ураган, лівень, але ми готові до цього були. Відомі фахівці музичної індустрії в захваті від юних виконавців. Анастасія Мартинюк, ваші обласки! Організатори запевняють, головне, щоб діти провели тут час із користю, набралися досвіду. Ми розуміємо, що переможуть не всі, але познайомитися з організаторами, які роблять гучні відомі події в українському шоу-бізнесі, познайомитися зі своїми кумирами, з журі, які можуть дати пораду. Це для них це головне. Уже за годину стануть відомі імена щасливчиків, які змагатимуться завтра у фіналі. Ірина Цимба, Сергій Дністрян, Факти, ICTV. Увага! Наближається повне місячне затемнення. Уже за годину після нашого випуску українці зможуть спостерігати рідкісне явище. Це найповніше і найдовше затемнення у 21 столітті. Його пік о 23:20. Крім того, місяць матиме дивовижну підсвітку, стане криваво-червоним. Також поруч буде і червона планета Марс. Таке явище можна спостерігати лише раз на 200 років. Фахівці кажуть, Земля опиниться між силами гравітації. З одного боку місяць з Марсом, з другого – сонце. І це буквально розриватиме людей з чутливою психікою. І не тільки людей. Навіть риба поводиться дивно. Що нам розповіли рибалки, астрологи і вчені? Дивіться далі. Місячне затемнення – найдовше цього століття. Воно триватиме годину і 43 хвилини. Астрономи кажуть, якщо сонячне затемнення надзвичайно стрімке, то нині можна нікуди не поспішати, пояснюють в обсерваторії Парижа. Повний місяць пройде через тінь нашої планети і стане помаранчево-червоним. Це ефект від проходження сонячних променів. Місячні затемнення надзвичайно красиві, і ви усе встигнете роздивитися в деталях, насолодитися криваво-червоним кольором. Він буде особливо інтенсивним, коли місяць заходитиме і входитиме в тінь Землі. Усе буде видно навіть без телескопа. Головне, щоб не було хмар. У Київській обсерваторії пояснюють унікальність місячних затемнень. Для цього знадобилося ідеальне розташування Сонця, Місяця і Землі. Тут більша ймовірність місяця закрити Сонце, ніж отут попасти в тінь Землі. Через те сонячне затемнення відбувається півтора рази частіше, ніж місячне. Також можна буде побачити Марс, який дуже наблизиться до Землі. Червона планета буде схожа на яскраву зорю поруч з місяцем. І якщо астрономи вивчили рух небесних тіл і просять не боятися затемнень, астрологи закликають бути обережними і підбивати життєві підсумки. Лунні затмення, вони мають трохи інший характер. Це про завершення, це про закриття дуже великих участків нашої житті і про реалізацію карми. Тобто там ми отримуємо вже результати. І ми либо насолоджуємося цими результатами, либо ми говоримо, що ну, все. Проблеми несе і наближення Марса. Є зв'язь між планетами і між нашим состоянням здоров'я. Якщо ми говоримо о планеті Марс, вона відповідає у нас все, що зв'язано з ногами, зі стійкістю, з вираженням. У нас можуть боліти сустави, у нас можуть боліти очі. Тому в Індії люди вже вишукувались в індуїстські храми, несуть дари і просять вищі сили захистити їх від негативного впливу затемнення. Індуїсти вірять у вплив на наше життя планети Сонця. І в
цей час традиції радять не виходити на вулицю, а перечекати явище вдома. Українські рибалки теж зважають на рух небесних тіл. Гравітація стає причиною приливів та відливів. Змінюється тиск під водою, через що риба йде на глибину. Можна просидіти з вудкою цілий день і нічого не зловити. Процес абсолютно непередбачуваний. Був случай на рибалки. В один миг вдруг тишина стала в природе. Вы знаете, летом это и кузнечики, и птицы, и тут вдруг все смолкло. Було странне, дуже странне впечатлення. Із циклом місяця пов'язують і календар садівників. Продавці на ринку радять уважно вивчити фази місяця. Інакше навіть найкращі саджанці не виживуть. Втім, визнають, погода теж впливає на урожай. Коли висаджую на огороді, стараюся відслежувати. Наверное, впливає. Коли висіваю, то стежу за календарями. А так, не знаю, не впливає, воно не впливає. Коли дощі йдуть, то все пропадає. Цього літа триває так званий коридор затемнень. І вже 11 серпня на деякий час зникне сонце. Антон Мачуло, Оксана Михайлова, Роман Щербаков. Факти ICTV. Тож бережіть себе. Побачимось завтра. На все добре.